на фоні того, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден через ураган Мілтон, можливо, не скасовує, а відтерміновує не на 12 жовтня, а потенційно на 17-18 жовтня свій візит і поїздку до Рамштайн, який, відповідно, теж буде перенесений до Німеччини, з'являється публікація в Bloomberg про те, яка подається по-різному в різних перекладах, заголовках, але суть її фактично одна, про те, що буцімто розглядають в Офісі Президента у Зеленського можливість пом'якшити позицію щодо мов завершення війни і більш м'якого підходу до переговорного процесу, буцімто Україна залишила собі стратегічний простір для маневрів. Не називаються джерела, які говорять про цю нашу можливу послаблену позицію. На фоні чого могли з'явитися такі публікації? Як ви вважаєте, чи дійсно може розглядатися зараз більш м'який підхід до переговорного треку і чому? Ну, я думаю, що більш м'який підхід може розглядатись не в зв'язку з позицією української влади. От на превеликий жаль. Не в зв'язку так, що у Зеленського в Офісі Президента щось вирішили. Тому що, очевидно, це консолідована позиція багатьох країн. От я нагадаю, яка була жорсткою, правдивою заява Петера Павла, яка отримала там достатньо жорстку реакцію з боку української влади, але Петер Павел, він чітко провів ці лінії, і він говорив про те, що от йде провести межу між втратами наших військових і продовженням війни, доцільності продовження війни. Ну, я думаю, що така дискусія ведеться в світі. Тобто це не лише зміна позиції української влади, тому що на позицію української влади Захід може впливати відповідно до формули Трампа. Припиняється фінансування, припиняються гроші. Ну от, можливо, це я говорю достатньо жорстко, але я хочу, щоб ми були чесними, щоб у нас не склалось враження після цієї статті, що світ прислуховується про те, які ж настрої в Офісі Президента. Ні, світ має свої чіткі бачення, і світ, можливо, достатньо чітко прогнозує ризики на тривалий період часу. Тобто у світі не працюють так, як український кабінет міністрів, знаєте, які заклали гроші для військових на півроку. А чому вони заклали до кінця року? Тому що МВФ, за прогнозами МВФ, війна мала закінчитись у 24-му році, знаєте. Позиція навіть підлітків, а позиція молодшої шкільної групи, от я не знаю. Це правда, так. Це вони рахували взагалі з урахуванням якої ситуації на полі бою, як взагалі це можна спрогнозувати і чому ми під це піддаємося, це теж дивно. Це можна прогнозувати Міжнародний валютний фонд, розумієте, не уряди, які опираються на дані розвідки, на дані там спецслужб, все інше. Не там провідні аналітичні центри світу, а Міжнародний валютний фонд. А наш кабінет міністрів, звичайно, позиція МВФ, гроші закладати не будемо, війна закінчиться там кінець червня, початок липня. Я не знаю, як вони визначали. От я не знаю рівень цієї некомпетентності, яким чином можна оцінити. Тому я хочу, щоб ми оцінювали публікації в західних пресі, виходячи з кількох складових. Перше, велика кількість лідерів світу схиляється до такого більш-менш компромісного формату. Ну, принаймні те, що ми бачимо по публічних заявах. Я не хочу говорити, що це критична маса. Я не хочу говорити, що це для нас хороший сценарій. Це для нас не дуже хороший сценарій. Ми хотіли бачити масову підтримку зброєю і технікою, і завдяки цьому швидко закінчити війну. Але світ, очевидно, думає трішки по-іншому, враховує ризики, і світ враховує іншу комбінацію. Питання Китаю, питання посилення Китаю, питання там загроз в інших частинах світу, близькосхідна війна, Тайвань і так далі. Для світових лідерів оця шахівниця, вона виглядає трішки по-іншому. У нас простіший формат. Російсько-українська війна, питання виживання держави. Світові лідери можуть розглядати трохи по-іншому. Ну, ми не змінили цієї позиції, не переконали, але, знову ж таки, це не лише наша проблема. Це проблема світу, який не готовий воювати також. Причини можуть бути різними. Щодо Рамштайну, я вже прочитав багато відзивів про те, що це для нас катастрофічно погано і багато чого іншого. Поки що катастрофи не сталося. От у мене є показовою позиція, дуже авторитетною позиція багатьох дипломатів, які пояснюють, що тема урагану в Сполучених Штатах, вона може мати дуже серйозні руйнівні наслідки. І реальні, і політичні наслідки. І знову ж таки, якщо ми навіть згадаємо з вами там класику американської літератури, ми побачимо, що тема буревіїв
чи ураганів російською мовою, вона дуже широко відображена, тому що там Центральна Америка, в цій смерті вони мають достатньо серйозну руйнівну силу. І тому цілком зрозуміло, що війна в Україні для Байдена це важливо, але політика завжди прагматична, завжди цинічна. І вони дивляться з іншого боку про те, що в разі сильного оцих штормових дій може бути руйнівний наслідок не лише для людей, не лише смерті, а можуть бути і політичні смерті. Тому що різниця між Трампом і Гарріс сьогодні просто символічна. І, до речі, знову ж таки, я не хочу, щоб нам, щоб нас вводили в оману вчорашні цифри, які були в українських медіа широко поширені. Камала Гарріс виграє на 3 пункти. Це цифри по всіх Сполучених Штатах, загальнонаціональний результат. Але американські вибори особливі. Американці обирають виборників, а виборники обирають президента. Така двоступенева виборча система, яка незвична і незрозуміла для будь-кого з українців. Тому там зараз питання не в тому, який загальнонаціональний рейтинг. Він має, там, скажімо, психологічний вплив, незначний. Зараз питання в тому, хто переможе по кількох ключових штатах. І поки що там невідомо, там багато питань. Ми бачимо, що Трамп трішки нарощує результати кампанії. Зараз почались останні тижні, це коли грають емоції. Тут в Трампа погані результати, от він більш емоційний. Він феєричний, він артист, він ковбой, він феєричний. І тому, власне, зараз вибори – це вибори з багатьма невідомими. І тому, власне, поїздка американського президента на Рамштайн в разі, там, не дай Боже, поганих наслідків цього буревію, вона могла призвести до серйозних політичних наслідків для демократичної партії загалом. Але, чи це так, чи ні, ми зараз побачимо, чи буде перенесений Рамштайн, чи він буде перенесений на далеку перспективу, чи він відбудеться без участі американського президента, це поганий сценарій для нас. Чи він буде перенесений там буквально на кілька тижнів і відбудеться за участі американського президента. І, власне, це буде означати також політичну погоду в усьому світі. Тому що може бути прийняте ключове рішення. Там я не вірю в сценарій, що приїде Байден і скаже, Америка підтримує членство України в НАТО і зробить все можливе для того, щоб це було швидке членство. Я не вірю в це. Я не хочу, щоб ми були наївними і щоб ми планували свою державну політику, виходячи з таких наївних міркувань. Але може бути такий більш м'який формат про те, що з боку НАТО можемо подумати, можемо розробляти певні гарантії безпеки для України. Так, це вже буде результат, це буде крок вперед, але на такі чіткі визначення, я думаю, що нам розраховувати не варто. От рік тому я слухав окремих народних депутатів з монобільшості, які заявляли, наступні вибори до Європарламенту, нагадаю, це 29-й рік, наступні вибори до Європарламенту, ми будемо приймати участь. Ну, шановні, для чого ці казки, для чого ці ілюзії? Яка участь? Це складний процес, надзвичайно складний. Нам треба опускатись на грішну землю, і нам треба прагматично рахувати, нам треба готуватись до будь-яких найгірших сценаріїв. Знову ж таки, не навіваю паніку, просто завдання будь-якої влади в мирний час, в час війни, завжди готуватись до найгірших сценаріїв. Тоді влада буде сильнішою. Радіо «Свобода» з посилання на джерела повідомляє про те, що Рамштайн, очевидно, перенесуть. Нову дату зараз визначають. На цьому тижні Рамштайну не буде. Повідомляють про це джерела Радіо «Свобода». Тож будемо спостерігати і будемо сподіватися, що із цим перенесенням не перенесуться рішучість, яку ми побачимо вже на цьому Рамштайні. Пане Олексію, а вам не видається, що зараз нібито відбувається такий поділ за тих, хто з однієї сторони цієї шахової дошки грає на те, аби дати Україні все, щоб Україна перемогла, а з іншої сторони посилюються позиції таких, як Угорщина, Китай-Бразилія, таких не все так однозначників і ось цих, хто пропонує свої мирні, а насправді капітуляційні умови для України. І як так зробити зараз і нам, щоб їхні голоси не лунали занадто гучно? Якщо почитати західні медіа за останні 2-3 тижні, у нас дійсно може скластись враження, що світ зайняв принципово іншу позицію. Всі говорять про формат перемир'я,
шляхом втрати українських територій і багато чого іншого. Але я шукаю причини, чому от, власне, останні кілька тижнів з'явилась хвиля таких публікацій. Я все-таки схильний вважати, що такі настрої, от частково такі настрої, мали місце іще кілька місяців тому, півроку і більше тому, і рік тому. Просто ми не хотіли цих настроїв помічати, і цих публікацій і заяв була невелика кількість. От згадаємо останню заяву президента Петера Павіла у Нью-Йорку, який сказав, що Україна може набути членство в НАТО, часткову втрату територій, вірніше, не втрату, не юридичну втрату, а фактичну втрату. І він навіть сказав для нас болючу фразу про те, що якщо загине половина населення, чи можна це вважати перемогою? Ну, такі от роздуми на тему. І наше МЗС дуже гостро сприйняло цю фразу. На що Петр Павел сказав, перепрошую, я не сказав нічого нового. Така позиція від мене звучала раніше. От справді, для тих, в кого коротка пам'ять, треба нагадати, що точно така сама позиція Петра Павла, вона мала місце раніше. Тобто оці дискусії про втрату території, оці дискусії про захист України після втрати території, про різні формули миру, про шляхи компромісів, ці дискусії тривають уже давно. Ми їх просто не хотіли помічати. Це для того, щоб ми просто реально сприймали ситуацію. Тому що в нас складається враження, що весь світ буде воювати за Україну до останнього. Шляхом тим, що поховають власні економіки, шляхом тим, що будуть мати достатньо серйозні небезпеки для себе особисто. І перепрошую, давайте все-таки реалістично сприймати навіть те, що зараз відбувається у Східній Європі. Тобто є заяви про те, що ми готові підтримувати Україну до останнього, але знову ж таки, це заяви на фоні страху того, що війна може перейти на територію європейського континенту. Польща збільшує бюджет оборони до 4,7% ВВП. Перепрошую, це вдвічі більше, ніж в середньому по НАТО. Туреччина, сусід Росії, збільшує бюджет оборони, в 2,5 рази за останні роки. Польща закуповує американських вертольотів на 10 мільярдів доларів. Румунія F-35 закуповує на 8 мільярдів доларів. Румунія не найбагатша, це одна з найбідніших країн Євросоюзу. 8 мільярдів доларів, ну, це величезна цифра. І тому ми повинні сприймати оцей реалізм. З одного боку так, багато хто думає, що добре, що війна поки що не перейшла до нас, ми маємо час підготовки, але багато хто думає, що ми не готові воювати за Україну до останнього, тому що в нас є свої проблеми. Ну, світ цинічний, світ прагматичний. В Німеччині проблема те, що проросійські партії ультра приходять до влади. Ну, там, нам мені скажуть про те, що показники по одній-дві землі – це ще не показники, але є соціологія, яка показує про те, що проблеми в цьому напрямку є. Цифри по німецькій економіці ми також пам'ятаємо. Не найкраща ситуація. Зараз там на кілька відсотків покращення, але загалом картина сумна. А німецька економіка – це локомотив для Європи. Посипеться німецька економіка – будуть проблеми. Сполучені Штати – інтереси виборів. І тому ми повинні розуміти, що такі настрої справді у світі мають місце, має місце обговорення. Я не готовий говорити мовою припущень, на які поступки готова українська влада чи не готова українська влада. Але цілком очевидно, що рецепту повної перемоги, про який говорить українська влада, його досягнути буде достатньо складно. Знову ж таки, враховуючи факт неготовності наших західних союзників до повноцінної підтримки Україною. Ну, я наголошую, цифра про 128 F-16, яких потребує Україна, вона була озвучена президентом на одному з міжнародних заходів у липні цього року. Ця цифра була аргументована, 128 F-16, що дозволить нам зберегти паритет у небі. Порівнянні з російськими літаками. Ну, зараз ми отримуємо, але це зовсім інші цифри від того, що нам потрібно. Те ж саме стосується снарядів, те ж саме стосується артилерії, те ж саме стосується фінансів. От поки що фінансування відбувається, підтримка зброї і техніку відбувається в форматі, щоб ми не програли.
Але чи буде, чи є шанс, що в найближчий рік буде відбуватись у форматі, щоб Україна виграла, або принаймні, щоб Україна відстояла свої території по сьогоднішній лінії фронту, тут залишається велике питання. Пане Олексію, будемо шукати на них відповіді разом із союзниками також. Дякую вам безмежно за розставлені акценти і глибокі пояснення, як завжди, і фахову аналітику. До наступних зустрічей, бережіть себе.